От Иоанна Святого Евангелия чтение. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці, та біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. Отебі, Господи. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, дорогий отець наш Іван, разом з отцями Кафедрального собору, отець Михайло, отець Володимир, отець Ковтик, хотів би всіх вас іменувати. Я хотів би дуже подякувати вам, що ви у цей вечір сьогодні є тут, в цьому Кафедральному соборі, так само, дорогі браті і сестри. Хотів би подякувати всім вам, навіть так би казати, хотів би іменувати всіх вам, що дуже дякую вам, що ви сьогодні в цей вечір є тут в Кафедральному соборі, в день, коли ми святкуємо пам'ять нашого дорогого владики Теодора. Уявіть собі, 47-й рік, жовтень 31-го, владика в лікарні. Є дуже побитий після тої аварії, яка мала його привести до смерті, але він вижив. І має останні години свого життя. Я думаю, браті і сестри, як людина, яка відходить, вона є дуже рада, що коло неї є хтось, хто є близький. І тому я хотів би вам всім подякувати, що ви сьогодні тут, вже через роки, знову коло нашого владики Теодора. Браті і сестри, то є дуже важливе. Тому що ми так само проживаємо трудні часи. Не знаємо, чи наш 2023 рік не є подібний до того 47-го року. Рік повний непевності. Не знаєш, що буде далі. І дивіться, ми би всі хотіли трошку знати, що, як, Господи, як? Хто нам дасть слово, яке би трохи нам давало світло на нашу ситуацію? І знаєте, браття, ми, християни, не є полишені самі. Євангеліє закінчується тими словами, що Ісус каже: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Навіть можу казати, то Євангеліє «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Браті і сестри, ми всі чули.
то перше Євангеліє, яке ти чув, тому що то Євангеліє хрестильне, коли тебе хрестили. І то Євангеліє, яке, може, браті і сестри, для нас так важливо, щоб ти зрозумів, що воно тебе хоче супроводжувати ціле твоє життя. Я з вами по усі дні аж до кінця віку. І ми, браті і сестри, які хочемо завжди трохи світла на наше життя, хто би міг пояснити мені моє життя, Господь нас ніколи не лишає сам. Знаєте, що в Святому Писанні є одна книга, яку ми в нашому візантійському обряді ніколи не читаємо. Книга, яка називається «Откровення від Івана». Хоча деякі богослови кажуть, що вона не читається у нас, але ми її проживаємо. Бо та книга, як кажуть деякі теологи, тепер вона є дуже літургійна. По-грецьки та книга звучить «апокаліпса», «апокаліпсіс». І знаєте, коли вже звучить то слово «апокаліптичний», то всі вже відразу думаємо про якісь страшні речі, про війни, про голод, про епідемії, про різні трагедії, які там в тій книзі трохи описуються. І ми так вже думаємо, що кінець світу. Але та книга, браті і сестри, я кажу, що вона є книга, яка жива, і вона завжди сповнюється кожного дня, коли ми приходимо на літургію. І вона починається з того, що є один Іван, якого звати, який є взятий і бачить відкрите небо. І, браті і сестри, дивіться, кожного разу, коли починається літургія, відкривається небо. Відкриваються царські двері, і ти бачиш святилище. І що далі описує? Каже, і бачу когось, каже, хто є між сіма світильниками. Як бачите, на нашому престолі є сім світильників. І каже, і когось подібного, як Слово Боже. І ми там маємо. Є Слово Боже на тому. І далі та книга продовжується тим, що є різні послання, є сім послань до сім церков. Могли б ми так сказати, браті і сестри, що то є ті послання, які ми читали тепер. Послання сім, тому що є число символічне. До всіх і в різні ситуації, які ми знаходимося. Тобто завжди, коли ти приходиш сюди, завжди Господь для тебе приготував конкретне слово на твою ситуацію. І потім, коли далі так не описується, бачать престол, і на тому престолі книга життя, і всі народи ридають, хто би міг відкрити ту книгу? Книга життя. Браті і сестри, то є те, що ми проживаємо. Хто би міг мені пояснити моє життя? Хто би міг мені сказати, куди і як то іде? Всі народи ридають. І той автор каже, підходить до нього хтось і каже, не плач. Ось агнець, який був заколений, він має владу. І агнець приходить, відкриваються ті печаті. За кожну печатю є там трубіння і так далі. Але вся та, браті і сестри, книга хоче нам описувати, можна так казати, літургію. І коли ми її читаємо, там завжди, як активне є небо, так і активна є земля. На небі ті старці разом із усіма святими кланяються перед тим престолом, а на землі відбувається одна боротьба. Браті і сестри, можу так казати, якби описує нам та книга,
ту нашу ситуацію, літургію. Тому що сьогодні так само є. Разом із нами, браті, є всі святі. Є з нами владика Теодор, який є біля престолу. І ми є тут, які, можу так казати, повні страху, переживання, повні різних тих речей, але як є та книга, є наповнена з тим, каже, відвагу, не переживай. Ось агнець, який був заколений і який переміг. Браті і сестри, тобто нам хоче говорити та книга откровення, тобто хоче нам відкривати, що наше життя, браті і сестри, є одна літургія. А хто є християнин, браті і сестри? На кінець ми могли би сказати, що то людина літургійна. Літургійна не лише в тому значенні, що обрядово ми приходимо на божественну літургію і присутні на ній там годину чи півтора, або якщо є архірейська, можемо навіть дотягнути до 3 годин. Ні. Але ти береш участь в цій божественній літургії, аби розуміти своєму життю, що твоє життя є одна літургія. А браті і сестри, а наш владика Теодор то дуже добре зрозумів і пережив, як правдивий єпископ і як правдивий святитель зробив із свого життя літургію. Зробив із свого життя, браті і сестри, те, що практично кожна літургія. Що є літургія? Що на кінець кінців я дякую Господеві за все, за кожні речі, за речі, які є прекрасні, за які є речі, можу так казати, тебе роблять сильним, потужним, але й за речі, які я не розумію, за речі, які мене ранять, за речі, які я би хотів від них втікти, тобто, можу так казати, за мої хрести, за все я дякую. Тому що владика Теодор, коли йшов на свою останню пасторальну дорогу, і добре знав, як кажуть деякі отці, що то він відчував, що є остання його дорога, сказав, не переживайте, я буду вам допомагати звідти. Я буду з вами. Браті і сестри, можу так казати, уже зачинав або продовжував далі проживати своє життя як одну літургію. Дякувати Господеві за все і на кінець кінців віддати своє життя за інших. А браті і сестри, а тут то є практично моє і твоє життя. І ти в певному моменті то навіть уже робиш. Тому що коли батьки, можу так казати, дають життя своїм дітям, що ти робиш? Віддаєш своє життя. Скільки маєш недоспаних ночей, скільки маєш переживань за всі ті речі, щоб на кінець кінців трохи, можу так казати, вивести в люди ту малечу. Віддаєш своє життя, робиш літургію. Але важливо, браті і сестри, аби в тому всьому ти міг благодарити Господа. Тому що тобто є, браті і сестри, свята людина, яка на кінець дякує Господеві і молиться за інших. І тому ми кажемо, хто є мученик? Мученик – то не тільки людина, яка страждала. І багато людей, браті і сестри, які страждають. Але мученик – то є людина, яка страждає і не нарікає. Страждає і трохи починає розуміти, що то страждання має зміст.
страждає і не проклинає, не бажає іншому зла. Тому що, браті і сестри, якраз коли відбуваються ті процеси беатифікаційні або канонізаційні, треба якраз доказати, що та людина в своєму житті, ідучи тою дорогою мучеництва або страждання, вона не проклинала. Вона не бажала комусь зла. Накінець дякувала Господеві. Тобто робила із свого життя літургію. А браті і сестри, а до того ми всі покликані, щоб ти із свого життя зробив літургію. А коли ти з свого життя починаєш робити літургію, що стається, браті і сестри? Як починається та книга «Откровення від Івана»? Небо відкривається, і ти бачиш небо. А то ти, браті і сестри, до чого нас Господь кличе. А тому можу казати, що хотів би, браті і сестри, з нами Теодор, щоб ти вже бачив тут небо. Щоб ти на кінець порозумів, що твоє життя є одна прекрасна літургія. І тому, браті і сестри, для нас так необхідно бути присутнім на цій божественній літургії, щоб вчитися, як жити. Щоб із свого життя могти робити літургію. І без Агнця, який був заколений, і не був вмер, але він є живий, неможливо. І тому ми, браті і сестри, приходимо до святого причастя. Тому ми споживаємо його тіло і кров, щоб він жив у нас. Щоб ми були таким, як він. Щоб ми могли робити із свого життя літургію. Щоб на кінець кінців, браті і сестри, бути там, де Господь хоче, аби ти був. Тому сьогодні, браті і сестри, у цей вечір я ще раз хотів би вам сказати велике спасибі. І думаю, що владика Теодор дуже тішиться. Дуже тішиться. Тому що той, хто є у вічності, у нього час не існує. Там є все разом. І минуле, і теперішнє, і майбутнє. Все. То якби ми, браті і сестри, були того 47-го року, 31 жовтня, біля ліжка владики, і супроводжували його на ту останню, той до останнього кроку в його житті або в його божественній літургії його життя, коли він повністю віддав себе за інших, уподібнився Ісусу Христу, доброму пастирю. Браті і сестри, і воно принесло неймовірні великі плоди, які ми є свідками сьогодні. А тут-то може бути навіть і з тобою. Тому тішуся, що ти є сьогодні тут, і нехай твоє життя, браті і сестри, моє життя перетворюється на одну прекрасну божественну літургію.